врешті він тут уваги не звертає зовсім. Його не було ніколи, коли він вже в Теребоні. Я знаю його, Сергій. Пане Богдане, але він за той час і період жодного разу тут не був? Не був. Його слова ще такі, що я в то болото не поліз. Це його слова? Це. Я в то болото не поїду. Так. Шановні краяни, ми знаходимося зараз в селі Вербівці нашої Теребулянської ОТГ. І знаходимося поруч із фельдшерсько-акушерським пунктом. В такому стані, який знаходиться зараз ФАП тут, в селі Вербівці, мабуть, немає в жодному селі нашого ОТГ. Тут ніяких немає змін, ніякого покращення немає. І це викликає надзвичайно велике подивування, що в таких умовах приймають допомогу наші громадяни. Так було, що школу хотів закрити. Їздили жінки, тільки їздили і каже, де ми маємо робити, де ми маємо працювати. Він каже, а Польща велика, там приймає. Будинок культури відсутній. Школа під закриттям. ФАП як такий існує, але фактично приміщення стародавнє не відновлюється. Дороги немає. Що ви маєте тут? Нічого немає конкретно.